Починаючи з 1965 року, міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану знаходився в центрі Тернополя на Майдані Волі. Сьогодні установа постала перед проблемою вимушеної зміни прописки, оскільки банк переглянув умови оренди і з початку року збільшив розмір оплати за приміщення у 5 разів. Ми повністю оплачували всі комунальні послуги, всі експлуатаційні витрати за перший поверх зазначеного приміщення. Це виходило десь в районі до 20 тисяч гривень. На даний момент для того, щоб нормально функціонував наш заклад в центрі міста, нам необхідно в місяць платити 100 тисяч гривень. Як зазначив під час брифінгу Едуард Кольцов, такі кошти органи юстиції платити неспроможні, тому звернулися до обласної ради з проханням посприяти у вирішенні проблеми. Наразі структурі поки що надали 2 кабінети у приміщенні на Грушевську, 8. Цього достатньо для ведення документообігу. Однак в юстиції досі шукають зал для проведення урочистих церемоній. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.